знайти однодумців, партнерів, познайомитися з бізнес-спільнотами та просто приємно і ефективно провести час, змогли відвідувачі бізнес-фесту, що відбувся у Полтаві. Це перша унікальна подія у нас на теренах Полтави, де в одному залі зберуться всі дієві, активні люди не тільки з Полтави, а також з Харкова, зі Львова, із Києва, з Сум. І також в рамках сьогоднішнього бізнес-фесту ми святкуємо свою першу річницю. Саме громадські організації «Ділові українські жінки» у Полтавській області сьогодні рік. Ділові українські жінки – організація, що об'єднала впливових леді з активною життєвою позицією. Протягом року за ініціативи «Душ» було реалізовано чимало благодійних проєктів та культурно-світських заходів, що встигли полюбитись полтавкам та полтавцям. Сучасні реалії мотивують учасниць розвиватись далі та генерувати нові ідеї. Кожного місяця в нас є кава ділової жінки з якимось експертом, в нас є наші зустрічі, в нас є майстер-класи саме для творчості, для гармонії кожної жінки, а також в рамках нашої організації ми підтримуємо бізнес одна одну. Ми колаборуємо та робимо партнерство з різними організаціями. Ми разом відпочиваємо, ми разом працюємо. За рік ми організували стільки, що мені здається, і на 5 років вистачить. Більше того, заходи всі креативні, які дають можливість учасникам знайти себе, отримати додаткову інформацію, скомунікувати і знайти друзів. Організація «Душ», вона така, знаєте, тепла зсередини. І от відкрита з любов'ю до людей. І тому я тут, тому що мені тут комфортно, і я себе почуваю органічно дуже. Аби поділитися досвідом та привітати колег, на захід завітали бізнес-спікери, досвідчені підприємці та просто активні чоловіки та жінки з усієї України. Я приїхала спеціально поздравити дівчинок із Полтави, жінчин ділових з цим праздником. Звісно, я чекаю нових знайомств, я чекаю нового натхнення, я чекаю позитива. На сьогоднішньому заході ми виступаємо як партнери, ми пригощаємо всіх смачнющою кавою. Даємо подарункові сертифікати, запрошуємо в заклад. Ну і в цілому підтримуємо те все гарне, що у нас відбувається в нашому місті. Це нетворкінг, це спілкування вже протягом заходу, так після заходу. Я в Полтаві вперше їхала з величезним сюди, скажімо, таким подивуванням. Мені так хотілося окунутися в атмосферу жіночої Полтавщини, що я, коли побачила цих красивих, розумних жінок, я подумала, боже, це прекрасно, чому я швидше сюди не приїхала? Зростати самій та успішно співпрацювати з чоловіками, бути впевненою та об'єднувати активних особистостей – це місія сучасної жінки. Адже саме за нею – майбутнє. Кожна наша дужанка, вона є особлива, вона є настільки творча, ділова та дієва, що просто з кожною хочеться брати приклад. Українська жінка – це є носій традицій, це є носій нашої культурної спадщини, це є носій українського гену. І, власне, в час, коли Україна потерпає від зовнішнього агресора, саме жінкам потрібно бути в суспільстві активними. Бізнес-фест став чудовим майданчиком для підприємців, стартаперів та експертів, які готові ділитися знаннями. Адже окрім обміну цінним досвідом, відвідувачі завели корисні знайомства та попрацювали відпочиваючи. Саме коли люди об'єднуються, цікаві, активні, народжуються корисні проекти для міста, для суспільства. Зміни починаються з нас самих. Для того, щоб рухатися далі, потрібні ідеї, потрібне розуміння, потрібен досвід і краще їх черпати сильніших.